Вітаю всіх в ефірі програми «Перші другі». У нас сьогодні в гостях музикант, продюсер Орест Галицький. Орест, правильно, Орест. Музикант, гітарист, учасник гурту «Дзідзьо» і музичний продюсер. Після роботи з багатьма зірками шоу-бізнесу, зокрема Іриною Білик, Наталією Могилевською, Софією Ротару у якості гітариста, артист нещодавно створив свій власний музичний проект. Проект інструментальний, як каже сам герой, не для всіх. Тож, з-поміж іншого, Орест вже став на шлях композитора. Чим артист планує дивувати слухачів і як змінюється музика сьогодні – далі. Вітаю вас. Ну, знаєте, я завжди, от у мене тільки що теж я записала програму з музикантом, з дівчиною, і у мене було запитання, яке я і вам з нього почну. Чому у нас такі багато обдарованих людей, людей, які можуть багато робити, просто людина-оркестр, що стосується там успіху, да, це завжди було проблематично, навіть в межах України. А щоб музика конвертувалася ще й на Захід, там про це, ну, дуже рідко йде мова. В чому проблема? В чому затик українського шоу-бізнесу? Я над вашим питанням отримав відповідь відносно недавно. Я просто все життя був музикант когось, гітарист когось. Там, зустрічаєте цей-то, той-то і там музикант, наприклад, такий-то, да? А от коли я почав робити сам, я нарешті зрозумів, чому люди, ну, не кожен талановитий, там, немає значення, музикант, актор, письменник, художник, дизайнер, фотограф, режисер не може добитися успіху, тому що це важко, це нереально важко. Ну, важко, коли на тобі відповідальність, коли на тобі відповідальність, в першу чергу, перед людьми, за твою творчість, за те, що ти несеш людям, коли ти знімаєш кліп, робиш фотосесію. Це не завжди виходить з першого разу. А можна перерахувати? Ні, я розумію, що це, знаєте, має такий накопичувальний характер. Можна 10 років там битися головою в стінку, битися, робити непогані там пісні, там придумувати цікаві речі, а просто ніхто не чує. Таке відчуття, що просто що ти там в пустелі знаходишся, а тут просто там поряд десь, боже, який мужчина, і всі приходять. Да? Але все-таки накопичувальний характер воно має, і що спрацьовує все-таки? Є якісь речі, які працюють, ну, мені здається, завжди. От знаєте, це як там, як у собаки Павлова, так і, можливо, за аудиторією, якщо ти там током 220 вольт, да, і врешті-решт, решт вона реагує. Є якісь закони у мистецтва? Є. Я думаю, в першу чергу це вдача. Ну, тобто є люди щасливчики, так? От просто, ну, з'являється в певний час в правильному місці, от йде, і воно йде. Я надіюсь, що належу до такої категорії людей, тому що мені дуже часто в житті щастить. Я зустрічаю часто хороших людей, які мені допомагають чи порадами, чи якимись підказками. І завжди, якщо я ставлю собі якусь конкретну ціль, я її майже у всіх випадках досягаю. Друга – це неминуче просто непокладна праця. Напевне, праця без зупинки, незважаючи на якісь перепони, а їх є нереально багато. От якраз на попереднє запитання, чому не всі добиваються успіху, зважаючи, що в нашій країні є дуже багато талановитих людей. От, але не всі добиваються успіху, тому що часто опускаються руки. Да? Зробив там рік, два, три, п'ять, десять, а воно, ну, не йде. Ну просто от вже руки опустилися, мені не виходить. Я там, ну, допустимо, як багато людей кидають ту справу, починають робити щось інше, а є такі люди, які себе шукають все життя, тому що в кожній справі вони не доходять до того піку, який може принести успіх. Буває таке, там 10 років працюють, 10 років випускають пісні, а воно все на тому рівні і залишається. А я думаю, що от на тих моментах, коли випускаються руки, якраз треба просто ще, знаєте, як на газ, нажимаєш, машина розігналася, і ще от чуть-чуть, і вона там додасться швидкість на шеплю. Є ж така історія, як межа некомпетентності, те, що називають, тому що, знаєте, є люди, які просто супер, скажімо, в якості, там, ну, як ви кажете, там, ескорту, да, супроводження. Вони круті музиканти, вони роблять там класні саунди, вони там вміють там, я не знаю, там є ряд речей, які вони вміють краще за всіх.
Але вони не можуть. От ви дивилися «Богемна рапсодія» чи «Богемська рапсодія»? Ви дивилися цей фільм? Ви пам'ятаєте, він, вони ж всі були круті, але він був єдиний, хто точно знав, да, фактично прийшов там з бідної сім'ї, там з якихось там кварталів. Але він точно знав з першої секунди, що він хоче робити. Ну просто ну так буває, що там Бог поцілував в тімечку і все. А от для ці лідерські якості для того, щоб ти сам досяг успіху, вони потрібні чи ні? Звичайно, безумовно. Ну от повертаючись до того, що я говорив, я вважаю, що якщо поставити собі конкретну ціль і до кінця життя просто не опускати рук, а робити те, що ти хочеш, те, що ти віриш, те, що ти любиш, то результат буде неминучий. Просто терпіння є не у всіх, і мені здається, найважливіше – це терпіння. Це дочекатися того моменту, коли буде результат, так? Дочекатися результату і, звичайно, не покладати рук, не покладати зусиль і не переставати працювати над собою. Я вам прочитаю зараз цитату Руслана Квінти про вас. Є, можливо, ви її знаєте. Орест – один із найкращих гітаристів в нашій країні. В моїх відомих піснях, там, Ротару, Білик, Могилєвське, гурту «Ангели» і так далі, він зіграв геніальні партії та соло. Він і його сінгли – це яскравий привід, як людина йде до своєї мети. Сьогодні він став на шлях композитора, і за це йому велика подяка. Ви стали на шлях композитора чи на якийсь інший шлях? В першу чергу, мені дуже приємно те, що сказав Руслан. Це мій дуже хороший друг. І в багатьох моментах він є для мене прикладом, справді. Як мінімум, в своїх досягненнях, а як максимум, це то, яка він хороша людина. От. А щодо нашого запитання, я став композитором. Я відносно недавно почав писати свою музику інструментально. Поки що це інструментальна музика. У мене скоро виходить другий трек вже в цьому місяці. І так я нарешті почав робити те, про що я все життя мріяв. Де в цьому всьому лежать гроші? Тому що, ну, в принципі, є духовність, є творчість, є там мрії про славу, є там ковбаса, гроші необхідні на інструменти, на костюми, на аранжування, там ще на студію і так далі. Де лежать гроші? Якби я знав, де вони лежать, то, звичайно, ну, ви десь в якісь тумбочці їх берете все-таки? Я заробляю. Ви продаєте те, що ви робите? Ну, я маю на увазі там якісь там вашу власну музику, пісні і так, так далі. Так, сьогодні в мене вже є своя студія звукозапису. Я там роблю аранжування для багатьох артистів, для дуже багатьох різних. Я записую гітари, роблю повністю продакшн, ну, тобто пісні під ключ. Я тим заробляю гроші. Також я заробляю гроші на концертах в якості гітариста гурту «Дзідзьо». Наразі сам ще, граючи свою музику, я поки що не заробляю. Навіть якщо в мене є можливість виступити на якомусь класному концерті, я роблю це з величезним задоволенням. Ви працюєте з Іриною Білик? Працюєте ще з Білик? Так, звичайно. Там ще з рядом музикантів. А знаєте, в шоу-бізнесі дуже важливі, ну, крім безпосередньо музичного таланту, ще якісь є речі. Да? Ну, була там пісня «Цвіт настроєння сіні». Ну, мелодія як мелодія, нічого такого. А коли її зробили, там, їй дали модне звучання якесь, і коли зробили там суперскандальний кліп, от тоді воно почало працювати, приносити гроші, навіть в Ютубі і так далі, і так далі. Є якісь речі, коли ти не тільки маєш мати талант, але маєш розуміти там свою аудиторію, розумієш, маєш розуміти, як ти можеш це довести до стану, там, скажімо, там фріківства в кращому розумінні цього слова. Не обов'язково, щоб там всі на тебе показують пальцем, але в кращому розумінні і так далі. Хто от безпосередньо, коли мова йде про вас, хто цим буде займатися? Тому що от я розмовляю з вами, і я розумію, що ви не дуже тяжієте там до скандалів, до що ви людина не демонстративного типу нервової системи, що для артиста і для музиканта дуже потрібно, да? Дуже потрібно, тому що воно ж качає, воно дуже в пригоді стає. Я не скандальна людина, абсолютно. Я завжди в будь-яких моментах стараюся уникати конфліктів, якщо це можливо. Ну, звичайно, якщо я розумію, що я абсолютно правий. А що з такою інтелігентністю робити на сцені? Я прекрасно знаю, що там хороший хлопець, гарний музикант, талановита людина нікому на сьогоднішній день не цікаві. Так? Так, і що з тим будемо робити? От побачимо. От я зроблю те все, що я запланував, і тоді подивимось, що будемо з тим всім робити. Поки що я не зробив того всього, що собі поставив за ціль, тому важко сказати, що робити, якщо я ще нічого не зробив. Кого з українських музикантів ви слухаєте в машині?
Вам конкретно... Так, мені цікаво просто. Тому що в машині вмикаєш те, що тобі надіє на нерви, що тебе розслабляє, що, ти, слухаю, що тобі подобається і так далі. В машині я слухаю абсолютно різну музику, зважаючи від настрою. Тобто, якщо я цілий день пропрацював в студії, у мене цілий день музика, і якщо це ще таких кілька днів підряд, я їду в тишині. Якщо я маю настрій, якщо мені ще протягом дня музики мало, але все одно я цілий день працював, то я слухаю там якусь музику, яка розслабляє. Якщо, ну, буває таке, що я їду в машині, і дуже часто я головою працюю, на автоматі кожну музику, яку я чую, кожну пісню, я собі там її розбираю просто по поличках, тому що мені завжди цікаво слухати дуже часто радіо, які грають тренди, які грають новинки. Тобто музику я слухаю абсолютно різно, і кожну музику я для себе аналізую. Ну, я просто... про це питаю. Дивіться, я коли я там відоси дивлюся, да, якісь там в Ютубі, тому що в мене є канал, є там відоси, які я дивлюся для роботи. Я розумію, що мені навряд чи це буде цікаво, але ну це зараз там набирає там, 1-2-3 мільйони. Я маю подивитися, що там як це працює. Якщо я хочу там просто отримати задоволення, я знаю, куди мені треба піти. От я тому і питаю, яку музику ви слухаєте, коли хочете отримати задоволення, а яку для роботи, щоб просто розуміти, а що зараз в тренді? Я просто собі, якщо я хочу послухати, що зараз в тренді, я в iTunes вибираю папку там хіти дня чи хіти тижня, чи майбутні хіти, і просто слухаю. Ви аналізуєте, для вас важливо, що відбувається? Дуже важливо. От мені скажіть мені, що сьогодні відбувається? В принципі, що сьогодні має успіх? Да? Там картинка, скандал, ще якісь такі речі. Чи все-таки рулить, як і я там і 30 років тому, там музика все-таки, да? Звичайно. Музика рулить як і 30 років тому, так і 50, так і 100, так і все життя. От я вважаю, що теж про що ми говоримо, оце є музика, да, яка буде рулити постійно. Це класика, незважаючи там яких часів, кожен час має свою класику, так? Ну, там, починаючи з самого зародження музики до сьогоднішнього дня. Є музика, яка займає нішу класична, а є музика, яка... Але, Орест, розумієте, ну є Альфред Шнітке, які там, да, там гені, да, але, ну, там... 1% людей його слухають, інші ні. А є, наприклад, там, я не знаю, там, ну, там Radiohead, да, які слухають всі, наприклад. Ну, не всі. Ну, відносно, я розумію, да, ну, більшість. Розумієте? Тому як це в одну капсулу скласти? А це не треба складати в одну капсулу. Я думаю, що кожна музика, яка б вона не була, вона має своє коло слухачів. Ну, там, той самий Radiohead, так? Будь-яка українська виконавиця, яка вже певний час перебуває на сцені, вона теж має свого слухача. І кожен артист просто займає, я вважаю, свою нішу. Ну, напевне, якщо в першу чергу робити щиро, ну, я скажу від себе, да? Я от вперше в житті, зараз я випускаю другий трек, і вперше в житті я не думав, що зробити для того, щоб людям це сподобалось. Я завжди мріяв зробити те, що люблю я. Ну, звичайно, це вже... На розсуд ваш, на розсуд всіх, хто послухає. Хтось може сказати, що для мене це взагалі там не музика, я не бачу в ній нічого цікавого. Але мені завжди хотілося зробити те, що для мене являється чимось найдорожчим, так? Найяскравішим, найціннішим. То, чого я не міг зробити, допустимо, раніше, граючи там з Дідзьо, чи з Ірою, чи з... Була колись така група «Інді», Могилевська була продюсером. Я, звичайно, за цей досвід нереально вдячний. Я дуже багато для себе з цього всього взяв. Але просто мені завжди хотілося зробити те, що просто мені грає кожен день, починаючи з голови, закінчуючи п'ятками. Ну, по всьому тілу мені ходить музика, яку мені хотілося завжди показати людям. А чи сподобається вона чи ні, ну, це вже судити тим, хто її слухає. Ну, просто це, що це щиро, це однозначно. Я думаю, що саме така музика повинна бути у всіх. Кожна людина різна, кожна людина чує її по-своєму. І чим більше ми будемо думати не про те, як зробити формат, як зацікавити більшу аудиторію, а про те, як бути більш особистим в, ну, в якості виконання музики і створювання музики, тим більше ми будемо культурно розвиватися. Хто на сьогодні, з вашої точки зору, грає музику світового рівня? Світового рівня?
Ну, ви маєте на увазі українські виконавці так, чи, так, так, так. чи закордонні? Так, ну, розумієте, проблема української музики завжди була в тому, що там, ну, я не знаю, там, якісь, там, певний час тому приймали тільки якісь там суперхори і так далі, а там, скажімо, популярну музику чи рок-музику українську не дуже сприймали, вона не дуже конвертувалася там за виключенням там одного-двох-трьох колективів. І там прорватися на захід, да, прорватися до слухача, там, скажімо, не тільки українського, це була завжди проблема. Хоча в нас, я підкреслюю, дуже багато було талановитих людей. А от хто зараз сьогодні може спокійно там, да, там, я не знаю, отримувати свої там, високі місця в світових хіт-парадах? У нас є такі музиканти? Звичайно, у нас таких музикантів дуже багато. На щастя, так дуже склалося. Багато. Дуже багато. На щастя, так я склалося, пропустила, так? що в нашій країні є багато талановитих людей. От як ви кажете, не... Ні, талановиті люди, да, а продукт такі. Продукт. Да. Ну, чогось мені відразу згадалася група «Хардкіс». Я прекрасно знайомий зі всіма хлопцями і теж з Юлією, вокалісткою. Це та група, яка, мені здається, теж повертаючись до попереднього запитання, група, яка робить свою музику щиро. Незважаючи на те, чи зайде вона в Україні, чи не зайде, вони роблять те, що вони люблять, отримують з того задоволення, а вже от слухач сам обрав слухати чи не слухати. Оскільки музика в них якісна, вони реально професіонали свої справи, то вони зайняли свою нішу, яка до того часу була не зайнята. Да? От група «Хардкіс». «Хардкіс» грає там альтернативу, не можу сказати, що це рок, і не можу сказати, що це поп. Але це зовсім інше. Вони мають свого слухача, в них багато концертів, от чому би і ні. І таких прикладів, я вважаю, що в майбутньому буде набагато більше. А в шоу-бізнесі дуже важливі це компоненти, які там, ну, одні вважають жовтим компонентом, другі кажуть, що це просто ну, нормальна якісь там ком'юніті, там, тусовка і так далі. І дуже важливо, скільки пишуть про людину, да, скільки про неї говорять, неважливо, там, в мережах, в Інстаграмі, ще десь і так далі. І там, для одних людей там, цю роль зіграв колосально, там, продюсер, скажімо, як да, для дівчаток з Віагри, там, зіграли їх продюсери і Меладзе, зокрема. Для інших це, там, я не знаю, капіталізація була в тому, що ну, там, всі ці безкінечні романи, кохання і так далі. Там, і, ну, я не знаю, скільки там коштував Галкін до того, як він почав жити з Пугачовою, але те, що після того він коштував вже більше, це однозначно. Ну і так далі, і так далі. Всілякі історії. І от ви ж, я просто дивлюсь на вас і бачу, що ви проти таких речей. Ви ніколи не будете цим користуватися. Не хотілося б. Всі ваші, ну, скажімо, там, хтось пробував писати там, про вашу дружбу, про ваші стосунки з Іриною Білик, але вас завжди це дратували, ви ніколи це не коментували. Ну, і так далі, і так далі. Ви вважаєте, що ця складова неможлива для вас? Я не хочу бути кимось за рахунок когось. Ну, я в першу чергу хочу реалізувати себе як незалежний, там, музикант, артист, виконавець, композитор, саунд-продюсер, немає значення хто. Просто я хочу бути собою. Я не хочу бути той, хто вийшов за рахунок, там, звичайно, не без чиєїсь допомоги, але я не хочу, щоб мене асоціювали з кимось. Тому хочеться максимально себе реалізувати як себе. От. А ви працюєте в гурті «Дзідзіо» і, наскільки я знаю, це гурт не тільки там грає музика, а ще там, ну, є, вони знімають кіно, наскільки я знаю, так, так. Да? І, ну, з того, що там я читала рецензії, чула, бачила і так далі, ну, є різні думки. Одні кажуть, що це дуже круто, це комерційно, це, ну, там, має успіх шалений, інші кажуть, ну, це не мистецтво. Це, в принципі, ну, там, зйомки якісь там, народних анекдотів і так далі, і так далі. І, ну, в принципі, така самодіяльність. Да? Ну, для вас важливий рівень такий? Тому що, ну, зрозуміло, якщо там, ну, скажімо, ну, от я ідіотський приклад вам приведу, там, можна не думати над, там, я не знаю, над сенсом над там, складовою будь-якої телевізійної програми, якщо просто сидить дівчина і повільно роздягається.
це буде мати успіх. Звичайно. Це буде мати успіх. Я би подивився. Да, і ви подивилися, багато хто подивився. А тим більше, якщо дівчина красива. А в принципі, це точно так же в мистецтві. Є якісь такі речі, які ти їх використовуєш, і вони працюють. А чи є сенс говорити собі, та я там вище цього, та я ніколи цього не буду робити, та я ніколи за рахунок когось не хочу там, отримувати успіх. Ну, це ж є певною мірою все-таки, знаєте, лицемірство, ні? А в чому лицемірство? А в тому, що, ну, я не хочу брати парасольку, якщо йде дощ, тому що це, ну, неетично. Ну, дощ вже йде, треба потрібно брати. Є закони, які працюють, а інші не працюють. Тоді, ну, навіщо спротив цьому давати? Ну, якщо би мені не цікаво шукати якийсь легкий шлях, так, допустимо, якщо би я розраховував в першу чергу на закони, які працюють, я би писав особисто сам таку ж музику, як там, допустимо, не буду перераховувати. А давайте групи... перерахуємо. А чому ні? Добре. Як і група Дзідзьо, як там Оля Полякова, як Олег Винник. Ну, наприклад, візьмемо... Як Ірина Білик. Як Ірина... Ну, так, да, допустимо. Візьмемо... Як Наталя Могилевська. Для прикладу, 5 артистів, да? 5 гуртів, 5 артистів. В них є своя аудиторія. Вони це роблять, напевне, з певною метою, з чіткою... з чітким розумінням, що вони роблять і для кого вони це роблять. Я, в першу чергу, на початках я хотів реалізувати себе. Угу. Отже, зараз от, на цьому етапі ви про аудиторію взагалі не думаєте? Я взагалі не думаю. Я певним чином я просто хочу от викинути свої амбіції, так? От я такий. От хочете – любіть, хочете – там смійтеся, хочете – там плюйте. От я хочу бути саме таким. Ну, мені таким в кайф. Я – це я там не граю роль когось. Моя музика саме така, яку я хочу її бачити. Якщо вам подобається, слухайте, я буду тільки радий, я напишу вам ще набагато більше такої музики. Якщо не подобається, ну, слухайте те, що подобається. Це дуже просто. А на рахунок, наприклад, того, що ви говорили щодо нашого кінематографа, що хтось говорить, що це круто, хтось говорить, що це банально. Mm-hmm. Мені завжди таких людей хочеться запитати, що ти зробив? Ну, покажи. Покажи свій результат роботи. Якщо це люди, які зробили багато, ну, вони мають право критикувати, тому що вони все-таки щось знають. Якщо це люди, які не зробили нічого, а зазвичай це просто ті, які сидять на дивані, там, гортають пультом телевізійні канали, чи сидять на ноутбуці Фейсбук, там, в соцмережах і просто поливають брудом. Ну, легко сказати, що це там низький рівень. Мені не подобається. Ну, зроби краще. Краще зробити набагато важче. І людина, яка зробить краще, дуже рідко скаже щось так, погане про того, хто зробив щось не так. Тому що вона розуміє, наскільки це важкий труд і яка це праця. От все в світі дуально, розумієте. З одного боку, це так. І дійсно ті, хто зайняті там своїм життям, своєю творчістю чи своєю роботою, чи тим, що там вони там розщіплюють ядро в лабораторії, вони, ну, ніколи їм фактично плювати на те, що хто там розщіплює ядро там у сусідній кімнаті. Але з іншого боку, як там Бернард Шоу казав, що для того, щоб оцінити смак яєшні, не обов'язково нести яйця, розумієте? Для того, щоб оцінити там якісь фільми, не обов'язково саму знімати ці фільми. Тому і така історія теж є. Ви згодні? Напевне, більше так. От які ваші амбіції на сьогоднішній день, да? Якщо говорити про майбутнє? Сьогодні ви кажете, що вас поки не цікавить аудиторія, вас не цікавить ваша там фокус-група і так далі. А якою вона буде? Хто ці люди? Хто ці люди, яким би ви хотіли подобатись? Я колись в одному інтерв'ю сказав, що моя музика для людей з хорошим смаком. Ну, я так і вважаю на сьогодні. Я думаю, судячи з того, як ви гарно виглядаєте, смак ваш хороший, я думаю, що вам би моя музика сподобалась. І люди, які все-таки в тому житті щось розуміють і щось бачили, мали можливість подорожувати і знають багато, звичайно, будуть таку музику цінувати. От я на таких людей. Ви багато подорожуєте? Зараз ні, тому що зараз стараюсь багато працювати. Але коли є можливість, я з задоволенням. Навіть елементарно колись кудись поїхати на 2-3 дні,
А якщо це ще кудись за кордон, дає стільки нових ідей і емоцій, що я розумію, для чого я це все роблю. Я роблю для, роблю для того, щоб дивитися на світ, знайомитися з різними людьми. Це що класно. Взагалі, от, якщо бити за дужки вашої роботи, да, що взагалі вас цікавить? В принципі, що вас дивує? Тому що світ, комунікація, все, що відбувається просто з такою шаленою швидкістю, що те, що там, коли я там пригадую, що було 5 років тому, мені здається, що це було там, я не знаю, 40 років тому, тому що... Це було зовсім якесь інше життя. І навіть коли я дивлюся фото там моїх батьків, я не знаю, чи є у вас такі відчуття, мені здається, що це було в якомусь там минулому, я не знаю, обриси облич, манера одягатися, манера дивитися в камеру, як вони стали. Мені здається, що це все було колись так давно, як там в фільмах про революцію, розумієте? І я розумію, що міняється не тільки там естетика життя, а навіть антропологія, навіть обличчя наші міняються. І наша пластика, наша манера там. От чи у вас відчуття оцих швидких змін? І як ви себе бачите в контексті всіх цих речей? Якщо я передивляюся будь-які свої фото, рік тому, 2-5, в мене таке враження, що це взагалі не я. Тому що я тоді думав по-іншому. Я з кожним днем, напевне, намагаюся розвиватися і бути кращим. А щодо давніх фотографій, от як ви говорили, що батьки наші по-іншому навіть дивилися в камеру. У мене бабуся, яку я фотографую, вона завжди, як тільки я дістаю телефон, наставляю на неї, в неї завжди одна типу позиція, погляд вправо і завмираємо. Звичайно, все міняється. Міняються тенденції, міняються погляди, міняється світ. Мені здається, що взагалі, судячи з темпом розвитку технологічного, культурного, ми дуже швидко ростемо. І з кожним там десятиліттям цей ріст набагато швидший стає. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, навіть є така теорія, що Земля швидше крутиться, що час швидше біжить, ніж колись. Я думаю, що якась правда в тому є. Чому різниця між вашими однокласницями і тими жінками, дівчатами, які сидять сьогодні на ваших концертах і дивляться прямо на вас? От ця там жіноча естетика, вона змінюється? Між моїми однокласницями? Так. Я просто настільки рідко бачу своїх однокласниць. Ні, такими, як вони були тоді. А. Мені здається, тоді просто... Ніхто ні про що не думав. Найважливішою справою це було виконати домашнє завдання і слухати маму і тата. А зараз вже... Добре, зайду в це питання з інших дверей. Ваша однокласниці, як мені здається, можливо, я помиляюся, то там прагматичності в них було набагато менше. Да? Їх мрії були, найсміливіше, а там вийти заміж, купити собі машину і там можливо чим займатися, отримати. Сьогодні, дівчата, жінки, чоловіки, вони зовсім по-іншому себе відчувають в цьому контексті. З одного боку, вони досить самостійні, з іншого боку, сентиментів в стосунках набагато менше, як мені здається. Чи ні? Так. І я дуже радий, що так є, тому що якщо колись, наприклад, доля дівчини, так, і найбільша мрія дівчини – це була, так як ви говорите, вийти заміж, народити там дитину, завести їх в школу і бути хорошою мамою, так, гарно виховувати дітей, то зараз кожна жінка, кожна дівчина хоче являтися особистістю і індивідуальністю, і це класно. Це класно, коли дівчата мріють розвиватися, ставлять собі якісь цілі. І для них сім'я – це не є просто все, до чого можна прийти і зупинитися. Можете на прикладі якоїсь там творчої особистості сказати, що це ваш психотип, да, ваш, скажімо, умовний ідеал існування в професії, в творчості і так далі. Хто там, можливо, з відомих музикантів, письменників, там, співаків чи ще когось, продюсерів, для вас є такою людиною? Да? Знаєте, як іноді письменники там читають, думають, айде Пушкін, айде сукін син. От є такі люди, які вам здаються надзвичайно цікавими і крутими в цьому? Мені завжди було цікаво, чому
чому у мене ніколи не було якогось конкретного кумира? Так, я навіть спостерігав там за своїми друзями, починаючи з різного вікового там бар'єру, да? Там школа, студентські роки, там зараз як доросле життя, завжди я бачив, що в когось є свій кумир, і особливо в школі, так? І це здавалося так класно. А я завжди думав, хто мені подобається найбільше? От на кого я би хотів бути схожим? І я ніколи собі не міг знайти конкретної людини. Я не знаю, наскільки це добре чи погано, але я дуже цікавлюся багатьма різними виконавцями. Я цікавлюсь біографією, чим вони займаються, як вони досягають успіху. Але я не можу сказати, що мені подобається саме от той, тому що це найкращий там хлопець, дівчина, жінка, чоловік. Я би хотів бути саме таким і хочу досягти успіху саме таким способом, як він. Немає такого. Ну, в принципі, це нормально. Я вас дуже добре розумію. У мене було те ж саме, але це означає таку підвищену ексцентричність і зацикленість саме на собі. Ну, що для творчої людини зовсім непогано. А відчуваєте себе центром світу? Хотілося б. Ну, жарти жартами. Я відчуваю, що дуже часто я відповідальний за те все, що зі мною стається. Да? От той рівень життя, на якому я сьогодні проживаю, так, моє оточення, там якісь маленькі досягнення, це все того, ну, це все те, чого я заслужив. І це просто те, на що я як би інакше не могло бути. Тому що я такий, бо було саме так. А ваш, можливо, улюблений жіночий психотип є, там, наприклад, якоїсь відомої жінки, щоб зрозуміти, да, що от вам подобаються саме такі жінки? Ну, якщо так сказати направду, я ще в пошуках. Я не можу сказати, що в мене є свій ідеал. І я взагалі на сьогоднішній день я не знаю, чи він існує. От просто мені навіть цікава ваша думка. Більше як жінки, яка має, напевне, більше життєвий досвід за мене. Ну, як мінімум, у вас, напевне, сім'я. В мене ще її немає власної. І мені завжди цікаво, чи от є той ідеал жінки-чоловіка, чи його немає. Тому що певний ідеал я собі там колись намалював, що от вона має бути така, по зовнішньому вигляду, да, з такими очима, з такими пальцями, з такими нігтями, з таким характером. Я вам скажу, знаєте що? Що коли ви зустрінете свою жінку, вона буде абсолютно не схожа на те, що ви собі намалювали. А у вас навіть не буде сумнівів, вона ваша чи ні, тому що чому не складається у тебе там, з якимись чоловіками чи з якимись жінками? Тому що ти відчуваєш їх існування поряд як протез, знаєте, ну, не ваш. А якщо з'явиться жінка, яка буде вам відчуватися як ваша рука чи ваша нога, ну, абсолютно органічно, то і буде ваша жінка. Це можна надрукувати в рамочку. І колір очей, тут абсолютно, і довжина ніг абсолютно ні до чого. Немає значення зовнішність, немає значення. Якщо це не ваша жінка, це все має значення. Зовнішність, вік там і всякі такі речі. А якщо це ваше, все це не має значення. Має значення тільки енергія і ваше відчуття. Це протез чи це частина вашого тіла і все. Ну, в принципі, якось так. Мені здається, що в стосунках немає значення. Це про вас іде мова чи про когось з нас. Ну, це головне. Якщо ти це відчуваєш, то це відчуваєш. Що ні, це... Я б таку відповідь не дав. Я завжди кажу, коли мене питають, слухай, а є сенс там одружуватися чи не? Я кажу, слухай, якщо є сумніви, то сумнів не може бути. Значить, це не твоя людина абсолютно. Якщо б це була людина, то б не прийшло в голову мене спитати про це взагалі. Добре, а які ваші, знаєте, як то кажуть, творчі плани? Тому що кожен з нас одну людину несе просто там по течії, і вона просто робить те, що робиться. А є такі люди, які, знаєте, там Міла Марширчин асфальт на квадраті, які там в 2020-му буде це, а я обов'язково повинен маю закінчити роботу до там лютого таку-то і так далі, і так далі. І успіх, до речі, приходить саме от до цих. Правильно. Я от собі останні роки почав писати в блокноті плани там на місяць, на півроку, на рік. І воно працює. Тільки коли я знайшов старий блокнот якогось року 17-го, я зрозумів, що ну так, я майже це все виконав, тільки не в таких масштабах.
Ну, тобто я собі запланував набагато більше, я зробив набагато менше, але все одно я майже з кожного пункту щось зробив. І справді, якщо ми собі плануємо якусь ціль, яку ми конкретно по маленьких пунктах розбираємо, розписуємо далеко наперед, то в нас вже є відповідальність. Відповідальність, напевно, в першу чергу перед своєю свідомістю. Тому що ми це записали своєю рукою, ми це придумали своєю головою. Якщо ми це не зробимо, тоді як ми можемо поважати самі себе, якщо ми не можемо дотримати того, чого ми написали своєю волею, ніхто нас не заставляв. Такі речі працюють. А ви собі задавали колись питання, навіщо все це? Навіщо саме що? Ну, от все, що ми робимо. Ну, дивіться, через 100 років ніхто не буде там слухати, можливо, Чайковського, і ніхто не буде знати, хто такий, я не знаю, там, Франко, Коцюбинський, Пушкін і так далі. А чому? Ну, тому що все надзвичайно швидко змінюється. А сьогодні, якщо там 3-5% було людей, там, ще 30 років тому назад, які читали книжки, всі інші не читали, тільки робили вигляд, що не читають, то сьогодні кількість цих людей просто катастрофічна, можливо, 0,5. Люди перестають читати, люди перестають слухати. Ви знаєте, що таке інформаційний ідіотизм? Це коли людина просто не виходить там, з Фейсбуку, з мереж, з Ютубу і так далі, і так далі. І просто думати про те, хто вона така в цьому світі, вона думає набагато менше вже. І так все міняється. Цікаво, віртуальний секс, дуже, віртуальні стосунки, віртуальне все. Ну, це вже просто результат розвитку. Тому для кого я пишу цю музику? Так, це неминуче. Це буде так і буде ще гірше. Я думаю, що через якісь там десятки років люди вже будуть просто не виходити з дому. Ну, грубо кажучи, так? Тому що все буде доступно онлайн, повністю все. Зараз, наприклад, замовити поїсти чи будь-які розваги можна замовити, прямо з телефону. Можна замовити все. Нові кеди, піцу, дівчину, новий фільм, все замовити можна практично, не виходячи з одного сайту. А що вам для вас є задоволенням, крім роботи? Що ви любите? Напевне, я люблю оточення своє. Крім роботи, це те, що мені дає сил. Так? А хто сьогодні є ваше оточення? Це мої друзі, мої близькі, хлопці, дівчата, сім'я. Ну, це те, що, напевне, єдине, на що я відволікаюся. Тому що я не маю можливості поїхати відпочити кудись далеко, бо в будь-який час може з'явитися концерт, на якому я повинен бути. Відпустка в нас там офіційна, запланована завжди один раз на рік, і це буквально тиждень, не більше. А якщо я їду кудись там на 5 днів, в період, коли в нас немає концертів, це я їду на свою відповідальність, на свій страх. Якщо концерт з'явиться, то я повинен бути, звичайно, за будь-яких умов. А відпочиваю за рахунок, фактично, напевне, тих емоцій, які мені дають мені близькі люди мої. А таких людей, дякувати Богу, багато. Слухайте, тиждень відпустки на рік – це дуже мало. Це дуже мало. Це професійна втома, вона ж накопичується, багато емоцій. Якщо ти не можеш поїхати, раз на 3 місяці кудись там на тиждень, раз на 3 місяці хоча б, ти просто, мені здається, це, що називається професійне вигорання, воно дуже швидко наступає. Для того, щоб емоційно наповнитись, не обов'язково поїхати на море. Ну, звичайно, це класно і це працює перевірено. А як ви це робите? Яка методика? Якщо ви втомлені, якщо ви відчуваєте, що ви просто пусте, як бамбук, ви як себе? У мене буває таке, не то, що я пустий, як бамбук, а буває таке, що я заповнений і вже нічого не лізе. Коли багато роботи, особливо різні пісні, різні артисти, я лягаю спати, і мені може просто в одному вусі грати куплет одної пісні, а в другому вусі приспів іншої. І це жахливо. Я не можу просто сказати, не грайте, тишина, я лягаю спати. Біполярний розлад. Просто це дуже важко, коли багато музики. Але в таких моментах я собі роблю, допустимо, 2 дні без студії, 2 дні без музики. Я можу просто кудись з компанією піти погуляти, взяти велосипед, покататись по парку, елементарно, не знаю, виїхати за місто на природу, посидіти біля озера, подивитися на воду і все. Я перезавантажився і я готовий працювати далі. А про вас журналісти пишуть, що ви любите гарні машини. Так, люблю дуже. На якій машині ви їздите? На Мерседесі.
Ну, це дорого. Це дорого. Це дорого не тільки, щоб купити, це дорого в обслуговуванні, це дорого в усьому. Так. Отже, ви на все це зробляєте? Абсолютно, своєю працею. А квартиру купили? Купив перед Новим роком якраз. А, ну то це... у вас все в порядку. Тепер ви можете точно приступати до самореалізації. Я купив, правда, квартиру. Я собі колись, повертаючись до розмови про записи, я запланував купити квартиру в Києві. На сьогоднішній день я купив квартиру кілометр від міста, від Києва, але це, я вважаю, непоганий початок. Так, це краще. Це краще, ніж в Києві. Так, непоганий початок. Для початку достатньо. І от вже на сьогодні я розумію, що якусь маленьку галочку я вже поставив, і можна думати про майбутній розвиток там. Ви катаєтеся на лижах де? В Києві ж неможливо кататися. В Києві. Відпуску ви не їздите. Можливо, просто це довше піднімаєшся, ніж катаєшся. Ну, є ж там Протасов? Кілька гірок, ну, надто маленькі, справді. Там же не можна кататися. Я катаюся в Буковелі. Угу. І крім Буковелю, я наразі на лижах ніде не був. Але катаюся всього третій рік. І це вже просто... Коли я перший раз став на лижі, я зрозумів, що це я насправді втратив пів життя. Тому що я настільки захопився цим видом спорту. Лижі для мене це... Ну, я тільки одягаю лижі, піднімаюсь на гірку і спускаюсь вниз. І для мене цей момент проходить як... Я відкрию вам таємницю. Кататися в Буковелі дорожче, ніж десь там в Чехії чи в Польщі. Не скажу, що в Австрії, але в Чехії і в Польщі дешевше. Тому можете спробувати. Я знаю. Да. Я знаю. А там інфраструктура трошки краще. Я думаю, що наступного року обов'язково. Добре, якщо б, скажімо, там вас питали, чого тобі сьогодні не вистачає для нормальної творчості, я не знаю, там агента нормального, продюсерингу, там старшого товариша, який придумував би для вас там всі речі, за вас вирішував, ну, крім творчості самої, там гастролі, ще щось. Що, ну, от чого не вистачає українському шоу-бізнесу і вам, зокрема, для того, щоб цей цикл став повноцінним? Я скажу за себе, тому що говорити за весь шоу-бізнес, напевне, немає права, тому що, може, це колись через років 40, коли вже буду таким дідом з досвідом, да, музичним, тоді я вже розкажу про все. А наразі скажу про себе, що, звичайно, самому робити все дуже важко, так? Фінансово я це все роблю поки що своїми силами, мені ніхто не допомагає. І те, що я заробляю там на концертах в студії, я з величезним задоволенням вкладаю в себе, тому що це моя мрія, і я витрачаю на це з радістю. Навіть не думаючи, принесе воно мені в майбутньому якийсь дохід саме своєю творчістю, чи не принесе. А от чого мені не вистачає, це, можливо, би людей, які мені допомагали не так морально, тому що такі люди є, а більш фізично. От недавно я знайшов піар-менеджера, яка абсолютно дуже гарно справляється, я дуже радий, що вона в мене є. Я вже почуваю, що я не сам. Ну, вже відчуваю себе не самим, і це набагато легше, коли є люди, які тобі фізично допомагають, які постійно з тобою на зв'язку, і тебе розуміють, і ви йдете, скажімо так, крок з кроком. Крок за кроком. І я надіюся, що такі люди, така команда маленька буде збільшуватись, принаймні все для того, щоб так відбувалося, я зроблю. Хто або що на вас справив, ну, сильне естетичне враження, скажімо, за останній рік? Там, я не знаю, людина, фільм, а якась подія і так далі, так, книжка, можливо? Книжка. Я от, повертаючись до нашої розмови щодо книжок, я не скажу, що мені за це соромно, я просто скажу правду. Я прочитав за своє життя колись, там, в школі ще, якусь книжку, здається, це була Мауглі, Пепі Довга Панчоха, і все. Я не знаю, чому, але я в дитинстві перелюбив читання. Можливо, тому що мене колись там в років 5 заставляли з буквариком вчити букви, і всі тішились, що я почав читати дуже гарно, коли ще діти там ходити нормально не вміли. Ну, грубо кажучи, так? А от останніх років 3 я реально дуже сильно поринув в читання книжок. Це, в першу чергу, мотивуючі книжки, різні бізнес-тренери, коучери, які вже за своє життя організували компанії, заробили статки мільйонів, мільярдів і просто діляться своїм досвідом. Що вас тягне в цей коучинг там, світ? Вам не вистачає досвіду, вам не вистачає наставника, вам не вистачає людини, яка б допомагала вам формуватися? Чому ви так цікаво про це читали? Я думаю, що найбільше мені не вистачає просто впевненості. Мені хочеться зрозуміти,
в чому секрет, в чому фішка людей, які добились успіху, так? Тому що, ну, напевне, це не впало їм з неба, да? Напевне, вони такі самі, як і я, з такими ж самими руками, ногами. Тому яким чином вони оце все зробили, те, що вони є? Тому я почав цікавитись, почав дізнаватися, і тепер я розумію, чому вони це все зробили. Тому що вони не зупинялися. У них було більше поразок, ніж перемог, і більше помилок, ніж якихось там правильних поступків. Тому вони і добилися успіху. Тобто, якщо вони 20 разів впали, а 21 піднялися, тоді вони пішли далі. А знаєте, коли говорять про шоу-бізнес, дуже багато говорять про там оцей стимулюючий компонент. Ну, там, я не знаю, коли говорять про рок, говорять про алкоголь, потім пройшов час, почали говорити про стимулюючі препарати, про там кокаїн, амфетаміни і прочее, що, ну, на сьогоднішній день кількість музикантів, які померли від цього, це вже небагато. Можна було, знаєте, дуже багато, величезне кладовище з цього зробити. А це дійсно така невід'ємна частина цього світу? Мені б хотілося вірити, що ні. Але, як показує історія, дуже ваша особиста практика як показує? Я ніколи не вживав жодних наркотичних Чому? Речовин. Чому? Вам страшно? Я тим горджусь. Ну, я розумію, вам страшно було, чи ви не хотіли навіть пробувати, чи ви боялися пробувати, тому що боялися, що вам сподобається, чи ще якісь причини? Я думаю, це все, що ви назвали, і точно ще якісь причини. Тому що, ну, я не хочу пробувати, тому, бо мені і так добре. Я і так кайфую від життя. Я бачу сонце, бачу небо, там, квіточки, мене це все радує, да? Дуже багато людей, які, в тому числі ті люди, які з вами працювали, вони знають, що таке стимулятори. Це ж так? Я не знаю, що вам сказати, тому що не заставав. За руку не ловив, отак. А що вони там роблять? В фермерках чи вдома? Ну, коли в колективі людина переймає, там, я не знаю, кокаїн чи щось інше, це знають всі. Тому що з нею дуже важко працювати. Точно так же, як з алкоголем. Коли людина приймає алкоголь, хіба можна там заставати її чи не заставати? Це вона просто приходить п'яна на репетиції. Коли людина приймає стимулюючі препарати, вона просто приходить не в адекваті. І мені здається, що це... Я ж не називаю прізвище і не ставлю вас незручне становище. Але, в принципі, це ж є... Ну, я ж не можу відповідати за інших людей. Ні, я не кажу, що ви відповіли. Я просто питаю вас, чи це є, чи цього немає? В моєму оточенні цього немає, точно. Вам пропонували колись? Не раз. Пропонували, так? Да. І якщо просто доходило до таких моментів, що я опинявся в колі людей, які мені пропонують таку справу, я розумів, що це люди не мої. Це люди, які мислять не так, як я, і нам не по дорозі. Ну, відповідно... Грубо кажучи, такі зустрічі були перші і останні. Ну, звичайно, якщо ми десь там бачились, то завжди серед ваших дівчат були дівчата, які приймали наркотики? Ну, я цього не бачив. А як було таємно в моїй від відсутності, я не можу, не можу знати. Якби ви покохали дівчину, але вона приймала, ви б з нею розлучилися, ну, розсталися, чи все-таки боролися б разом з нею проти її залежності? Для мене здоровий спосіб життя, напевне, займає найважливішу роль. Тому що, якщо ми будемо здорові, ми зможемо реалізувати свої плани. Так? Якщо в нас буде щось не так, старайся, не старайся, але здоров'я просто найважливіше. Так? І останнє запитання. Щастя – це подобатися іншим чи подобатися самому собі? Бути там, я не знаю, як то кажуть, бути в согласі з собою або з ким-то? От що? Я думаю, щастя – це любити те, що навколо. Якщо ти можеш, якщо ти отримуєш щастя від того, що ти бачиш, тоді це найкраще від того, чи любити себе, чи любити інше. У нас є така традиція – невеличкі подаруночки давати нашим гостям. Це якась штука, яка там, я не знаю, це моя редактор купила щось пов'язане з автомобілями. Я думаю, що ви розберетеся. Ну, це для як вас. Як я прийду наступного разу, я обов'язково теж прийду з подаруночком. Дякую вам, Орест. Що ж, друзі мої, сьогодні була в ефірі програма «Перші і другі». У нас в гостях був Орест Галицький, а я прощаюся з вами до наступного разу і говорю те, що говорю зазвичай. Вам бережіть кохання, все інше – бонуси. До зустрічі.